У листопаді 1806 року наполеонівські війська на чолі з маршалом Мюратом увійшли до Варшави. Вже на початку 1807 року Бонапарт проголосив Велике князівство Варшавське на польських землях, відібраних у Пруссії з результатами Тільзітського мирного договору. І це стало першим відчутним ударом для польських патріотів з оточення Наполеона. Вони ж бо сподівались, що Бонапарт заснує польську державу принаймні в статусі королівства, а то й імперії, Речі Посполитої. У патріотів Великопольщі був навіть свій претендент на трон – князь Юзеф Антоній Понятовський. Саме він, як свідчать польські хроніки, особисто представив Наполеону план відродження Речі Посполитої від моря до моря, як то і пропонував інший польський генерал Міхал Сокольницький. Але вся справа в тому, що немає ніякого підтвердження того, що Наполеон особисто бачив план Юзефа Понятовського. І тим більше, жоден документ не підтверджує бажання імператора Франції відроджувати могутню Річ Посполиту від моря до моря. Це б означало для Наполеона налаштувати проти себе не тільки ворогів – Росію і Пруссію, але й союзників, наприклад, Австрію. Він не планував посилення Польщі, навіть створення незалежності Польщі, не кажучи вже про відновлення Речі Посполитої в кордонах 1772 року. Свідченням всього є те, що вільно він не проголосив там незалежність Польщі. І більш того, він не прагнув, щоб Литва була окремо від Польщі. Йому не потрібна була сильна польська держава. Наполеон у своїх планах щодо України, як показує історичне свідчення, вагався тривалий час. Були в нього плани утворити з українських земель якусь противагу надмірному посиленню польської держави. З іншого боку, пріоритетом, звичайно, було використати українські землі і об'єктивно наявні там сепаратистські прагнення проти одного з головного своїх суперників, проти Російської імперії. Імператору Франції постійно доповідали про стан справ в Україні. Від французького посла в Санкт-Петербурзі Жана-Франсуа де Бургуена він знав, що скасування гетьманщини і запровадження кріпацтва викликало не тільки масове обурення, а й стихійні повстання колишніх козаків, яких перетворили на залежних селян. Зокрема, Бургуен писав: «Знищення Запорізької Січі добило українську свободу і залишило в невдоволенні цілий народ». Це невдоволення треба використовувати, направивши в Україну агентів, які підбурювали б народ. І коли ситуація дійде до відкритої війни між Францією та Російською імперією, повстання в Україні буде одним із чинників перемоги. Саме цей бунтівний запал скривджених козаків Наполеон і хотів використати. Повстанці повинні були вдарити по Росії з півдня, в той час як сам Наполеон з польськими легіонами тиснув би на імперію з півночі. Ми бачимо певні там і перемовини між наполеонівською стороною з нашими козаками. Сам Наполеон, він дуже поважно ставився до козаків. Є його крилатий такий вислів, що дайте мені полк козаків, і я з ним захоплю всю Європу. Тобто він до них з певним пієтетом ставився. Московська влада бачила небезпеку у відокремленні України і діяла на випередження. Цар закликав створювати в українських губерніях ополчення для боротьби з Наполеоном. І Хвацько обіцяв відновити козацькі полки з усіма скасованими раніше вольностями. Ці вольності – досить розмите поняття. По суті, йшлося про визнання царем козаків окремою соціальною групою. Конкретно, козак – це, по-перше, особисто вільна людина, має власну землю та деякі інші угіддя, зокрема луки, пасіки і тому подібні речі. І за всі ці привілеї козак несе певну військову службу. Ось такого статусу домагалися від царя колишні козаки, яких, по суті, перетворили на кріпаків. Але цар в своїх обіцянках пішов ще далі. Крім всіх перерахованих вище вольностей, він пообіцяв, що після війни всі козаки, які виживуть, отримають дворянський статус. Так було створено 25 повноцінних козацьких полків. Насамперед козацтво було невдоволене, яке втратило вольності. І ось коли Наполеон напав на територію Росії і був проголошений маніфест про створення козацтва, козацтво думало, що представники колишньої козацької старшини, особливо рядові козаки, думали, що будуть відновлені вольності. Для боротьби проти Наполеона було створено лише в Полтавській губернії 9 полків. Слід зазначити, що в 1775-1787 роках Російська імперія руками князя Григорія Потьомкіна провела військову реформу, внаслідок якої недисципліновані, погано навчені полки російської армії були перетворені в регулярну армію з європейського типу. Тобто не виглядає випадковим те, що саме в цей період царатом була розгромлена Запорізька Січ, а за нею ліквідована і Гетьманщина як самостійний політичний козацько-військовий устрій. Як наслідок, вільні козаки перетворилися в залежних державних кріпаків і гарматне м'ясо для заповнення рекрутських наборів. Як це не дивно, але набори рядових рекрутів в північних і центральних губерніях Російської імперії практично припинилися на 100 років із 1775 по 1884 роки. Більшість в пікінерських, гусарських, драгунських, гренадерських полках і на флоті становили вихідці саме з українських губерній. Розвернути все це гарматне м'ясо проти Наполеона не складало великих труднощів. Важко було пересічного громадянина запевнити в тому, що є якісь конституційні, там якісь складні, він того не розумів. Він розумів, що є католики, є православні. Тому я вважаю, що одна з основних аспектів було віросповідання, певно. Тому що переважність населення вони були проти. Але це простий люд. А ось українську козацьку еліту на гачок православ'я підчепити було складно. Більшість колишніх запорозьких старшин навчалися в Європі, часто там бували і легко могли порівняти життя в тій же Польщі і в Росії. Тому на цій любові до всього європейського їх і підловили емісари російського царя. Серед українців, зокрема навіть серед поміщиків, козаків колишніх, то виникали думки щодо того, що Наполеон – це дійсно освічена Європа. І можна було 1712 року навіть почути тости за перемогу Наполеона над Російською імперією. Тобто це нам говорить про те, що цей козацький вільний дух, він продовжував в Україні панувати. Ідеологічну основу під відродження козацького стану підвів губернатор Новоросії палкий прихильник автономії України Михайло Миклашевський. Причому за зразок він взяв концепцію під назвою «Автономний проект». Її автором був чоловік, який найбільше в Україні очікував прибуття Наполеона – граф Василь Капніст. Автономний проект повинен був стати конституцією відродженої української держави в межах наполеонівської нової Європи. Але гримаса історії була в тому, що автономний проект Василя Капніста послужив його найлютішим ворогам. Цар Олександр I використав цей проект, щоб домогтися лояльності української козацької еліти. Українська шляхта у набраних козацьких полках побачила, по суті, зародок майбутньої автономної України. Завдяки старанням Дмитра Трощинського, полтавського маршалка дворянського зібрання, ополченським полкам було надано статус козацьких військ, включаючи традиційне січове ранжування офіцерів, яких називали старшинами, і поділом на рої, сотні та полки за територіальною ознакою. Якщо почитати, які були вимоги до тих, хто записується в ці козацькі полки, то туди навіть без руки, без ноги брали. Тобто це було просто гарматне м'ясо. Нещодавно почала підніматися ця тема, що от на козацьких вольностей хотіла Росія армію розбудувати. Насправді це було дійсно далеко не так. Але українські автономісти мали і план Б. Вони таємно послали до Наполеона з посланням генерала Віктора Закревського. Воно було дуже простим. Якщо французькі війська з'являться на наших територіях, українські полки російських військ перейдуть на його бік. Хоча реальних передумов до цього не було. І він запевняв французів, якщо Наполеон прийде на територію України, то усі ці козацькі полки підтримають Наполеона. Але Закревський був схоплений поляками, відданий Росії і відправлений до Сибіру. Дипломатична гра поляків полягала в тому, щоб при першій можливості виставляти українців перед Наполеоном у поганому світлі. Також вони не цуралися зливати таємні плани українців розвідці росіян. Перевертати такі операції було нескладно в силу того, що поляки були рівномірно представлені як в оточенні Наполеона, так і серед ескорту російського імператора Олександра I. Наприклад, найближчим другом монарха був вже згадуваний князь Адам Чарторийський. Тому польські патріоти постачали обох воюючих імператорів тільки вигідною їм, полякам, інформацією. Наполеон, принаймні, не мав достовірних відомостей, чи можна розраховувати на таку ж саму, як від поляків, лояльність української шляхти, українського козацтва, тим паче українського міщанства і селянства. Тому все ж таки, як і показала потім історія, виявилось, що плани щодо України були досить хиткими і примарними. Тому після провалу місії Віктора Закревського Москва стала діяти жорстко і блискавично. Генерал-губернатор Яків Лобанов-Ростовський наказав вже укомплектовані з числа українців козацькі полки перевести в статус регулярних уланських частин російської армії. Більше того, людей розкидали по різних військових частинах, аби вони не змогли злагоджено виступити на підтримку французького імператора. Козацькі полки відіграли певну роль в боротьбі проти Наполеона саме під час літньої кампанії. І вони не дали йому змогу вторгнутися на територію України. Він лише захопив частину Волині. А коли Наполеон уже зазнав поразки під Бородіном, то козацькі полки стали російській владі просто непотрібні. Але ж насправді саме українські козацькі полки зіграли вирішальну роль у перемозі Росії в Наполеонівській війні 1812 року. Згодом вони у складі армії Російської імперії тріумфально вступили в Париж. Причому безліч солдатів і офіцерів-українців отримало найвищі нагороди Російської імперії. І було за що, адже козаки мало не взяли самого Наполеона в полон. Перемога полковника Олексія Лавайського під Малоярославцем, коли 6 полків кінноти рушили на Наполеонівську армію, де, власне, і перебував сам Наполеон. І він вже бачив своїми очами козаків, які наближались. І в нього на той час були всі шанси попасти в полон. Цей випадок так вразив Наполеона, що він дав вказівку своєму особистому лікарю виготовити ампулу з отрутою, щоб за умов подібної загрози не попастися до своїх ворогів живим. Той же особистий лікар записав фразу, яку тоді сказав Наполеон: «Якщо хтось здатний мене перемогти, то це козаки». Тобто ті самі козаки, які стерпіли обман Олександра I і покірно перейшли служити в регулярні уланські полки. Чому вони відмовились відстоювати обіцяні вольності? Відповідь проста. Навіть в такому статусі вони отримали більше того, на що сподівалися. Вони залишилися служити в кавалерії і отримали досить високий статус за мірками Російської імперії. Тому бунтувати їм не було сенсу. Іншими словами, воювали козаки, гинули, а потім знову служили Російській імперії, яка, по суті, лише зміцнювала їхній рабський стан, заганяла їхніх дітей у військові поселення. По суті, наполеонівський період – це лише один із епізодів, в якому українці намагалися боротися за відновлення своєї національної держави. Але після Бородінської битви 1812 року, так же, як і раніше, після Полтавської битви 1709 року, рухнули практично усі плани українців на відновлення української самостійної незалежної держави. Але це вже тема для наступної програми. А наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої «за» і «проти», свої «про» і «контра».